але досить економічно розвиненого на свій час міста Проскурок. В кінці 19 століття вулиця наша Проскурівська, вона ж Олександрівська, ось вона, до речі, отут ми отут з вами десь. Вулиця Олександрівська мала ось такий вигляд. Найбагатша, найзаможніші люди, підприємці, в основному єврейські підприємці, єврейські купці будують, тобто будинок Вуля, будинок Соломона Барака, будинок Лева Хаселева, дантиста і так далі, будинок двохповерховий, менший, купецького російського сімейства Журавльових, і ось цей триповерховий великий особняк з комерцією на першому поверсі, з великою аптекою і з житловими будинками вище, будинок Людвіга Деревоєда. Як він з'являється? Коли він з'являється? Його будує, починаючи з 1890 року, проскурівський фармацевт, власник аптечного бізнесу Людвиг Іванович, або точніше Людвиг Янович Деревоєд. Прізвище, знову ж таки, не характерне таке, досить цікаве. Хтось, можливо, навіть думає, що це теж один із єврейських купців. Ні. Римокатолик за віросповіданням. Дворянин. Дворянин Неподільської, записаний у дворянську книгу Мінської губернії. Зрозуміло прізвище, він швидше із литовської шляхти в походженні своєму. Він, народившись там у Мінській губернії, свого часу приїжджає сюди на Поділля. І з своїм братом Карлом вони влаштовують аптеку, але на початку не в Проскурові, а у Сатанові. Людвиг Деревоєд має ділові стосунки із своїм колегою старшим із Проскурова на прізвище Яневич, власником аптеки у Проскурові. Стосунки у них переростають в дружні, досить близькі, і через якийсь час Людвиг Деревоєд бере заміж дочку свого старшого колеги Юлію Яневич. Це його перша дружина. Поступово, він веде бізнес спільно із тестем, але поступово старіючий тест віддає бізнес на нього. І, власне кажучи, таким чином у Проскурові і з'являється власник аптечного бізнесу Людвиг Деревоєд. Аптеку вже називають аптекою Деревоєда. Аптеку у Сатанові він залишає на брата Карла. Ну, через якийсь час, звичайно, час драматичний, медицина, хвороби і так далі, помирає його дружина Юлія. І він одружується удруге з жінкою на ім'я Михайліна із сім'ї Ключевських, із Кам'янця Подільського. Загалом бізнес Людвига Деревоєда розвивається досить потужно. Тому що через деякий час він планує, з 1890 року він будує і буде ліття, тобто розповідати про аптеку, про інші речі, про його бізнес, я швидше адресую вас до публікацій науковця і краєзнавця Сергія Єсюніна, там більше за цей бізнес. Але цікаво от подивитися на цей будиночок. Ну, бачите, тут ще четвертий поверх потім в 60-х роках ми будували, але це не так важливо. Що ми маємо? Тут найперше, от мені так цією казкою зручніше, ось тут аптека. Краща аптека, певно, що взагалом у Проскурівському повіті. Якщо ми збільшимо трошки, це фото, бачимо, що тут общество, вивіска, магазин, общество потребителей. Але тут ще польською мовою, спілка споживчих, товариство споживчих. Тут не чітко видно, але ж такий ренсковий погріб. Що таке? Це там, де алкогольними напоями на розлив, на винос їх продавали такий магазинчик. Комерція, комерція, комерція. Більше того, Сергій Єсюнін, він дослідив нотаріальні записи і про купівлі, про майнові стосунки. І він побачив,
побачив, що Людвігу Деревоєду належав не тільки цей будинок, а й ця ділянка, а і отам, де кінотеатр «Мир» і цей будинок, далі-далі, фактично частина всього кварталу. Навіть той Оксман, який кінотеатр «Оаза» там влаштував, це приміщення теж належало Людвігові Деревоєду. І він тільки орендував його. Тобто він був таким потужним підприємцем. Фактично він тричі обрався гласним Проскурівської, тобто депутатом міської ради Проскурівської, гласним Проскурівської міської думи. Мав оцей великий бізнес, брат його ще й в Сатонові займався, це ще й ряд аптек, низка така аптек. От. І його сімейне життя, ну тут я от не можу поки вам сказати, чи то від першого шлюбу і другого, чи то від другого, він мав загалом 5 дітей. Один син Стефан і 4 доньки. Помер Людвіг Деревоєд у 1906 році, похований у Проскурові на Старому кладбищі. Могила, на жаль, втрачена, невідомо де вона. Бо тому що цвинтар, знаєте, сильно дуже поруйнований, особливо 1970-ті роки. Ще успадкувала його дружина Михайліна цей його бізнес, але передала скоро управління його сину Стефану. Стефан Людвігович також фармацевт, також підприємець, також в 1917 році в Бурхливому був обраний, як і батько, гласним Проскурівської міської думи. Успішний до певної міри підприємець, тому що далі успішності завадила і Перша світова війна, і подальша революція, коли весь бізнес був націоналізований. Але Стефан Деревоєд відзначився, вже, ну скажімо так, це властиво для багатих людей, він відзначився ще чим. У 1911 році у Кам'янці-Подільському свої показові польоти здійснює авіатор Уточкін. І один із номерів його цієї показової програми, бачите, польот з пасажиром. 5 пасажирів він по черзі підняв у повітря. І відомо, що одним із цих пасажирів був Стефан Деревоєд. Але що свідчить про його такий мажорний статус, недаром, ви бачите, отака купюра. 1900, не пам'ятаю, якого року вона, але не зразок, але купюра 100 рублів. 100 рублів треба було заплатити для того, щоб здійснити цей політ. Зараз скільки коштує політ на повітряній кулі, щоб піднятися? Ну, кілька тисяч гривень. 2 тисячі, здається. Ну, можете собі уявити, він собі міг це дозволити. Тобто і бізнес процвітав, сімейство, тобто чоловіки сімейства Деревоєдів, вони вели... Вони входили до місцевого повітового, а можливо і губернського істеблішменту. Але сьогодні ми більше будемо говорити про жіночу гілку сім'ї Людвіга Деревоєда. Ви знаєте, коли я почав цікавитися темою цієї родини, мені навіть стало дивно, я досі дивуюся, як при цих жінках, при тому, які, до кого, ну, до яких подій були причетні жінки цієї родини, як ще само Людвігу, його сину, ще вдавалося у царській Росії вести успішний бізнес. Найперше, це друга дружина Людвіга Деревоєда, Міхайліна із Ключевська. Ви бачите, тут це цитата із мемуарів зятя цієї родини. Про нього буде мова далі. Народжена на Поділлі, все життя там провела. Це переклад з польської, вони тільки польською видавалися. А поза тим ніколи не вивчилася розмовляти російською, оскільки просто ігнорувала існування Росії в тому краї. Сестра Ксьонза, повстанця 1863 року, а потім засланця до Сибіру, палко ненавиділа москалів. Я цитую. Я просто цитую. Я кажу, що сьогодні ми будемо говорити про незручну історію. Про що ж мова?
Ну, загалом, ви знаєте, що Поділля до 1793 року входило до складу Речі Посполитої. Але у подальшому, через перший розбор Речі Посполитої 1772 року, 1793 другий розбор, тобто коли європейські держави, це Прусія, Російська імперія і так далі, ну, скажімо, через внутрішні проблеми, через кризові явища у самій Речі Посполитій, вони ділили територію, анексували її частини, а 1795-го, після невдалого повстання Тадеуша Костюшка, ми, до речі, про його стосунок до нашого Подільського краю, ми також тут з вами колись говорили. Після того Польща, тобто, ну, знову ж таки, треба розуміти, що Польща і Річ Посполита, це трошки, як кажуть, різні поняття, ми вживаємо поняття Річ Посполита. Річ Посполита на 123 роки взагалі зникла з карти Європи. Але не змирялися із тим поляки, і в тому числі етнічні поляки, які проживали в нашому краї. Повстань було чимало. Ну, починаючи від повстання 1794 року, повстання під проводом Тадеуша Костюшка, 1730-1731 листопадове повстання, 1863 січневе повстання і далі. Так от, брат Міхайліни Дірєвоєд, це учасник повстання, ксьонц, духовна особа, учасник повстання 1863 року, за що і був засланий до Сибіру. Так от, детальніше, про брата, ну, а це ж все родина, про брата Міхайліни Дірєвоєд. Хто ж він є? Тут вдалося знайти один єдиний його портрет. Це ще прижиттєве видання, «Одеський лісток». Одеський лісток, календарик, такий римо-католицький календарик, тому що в Одесі на той час була, скажімо, велика римо-католицька спільнота. Еразм Ключевський. Народжений в 1800, до речі, рік також, рік закінчення листопадового повстання. Народився у Кам'янці-Подільському. У Кам'янці-Подільському закінчив духовну семінарію. До речі, ви бачите, площа, польський ринок, в Кам'янці-Подільському, катедра. А отут оця от семінарія. Це, там, знаєте, типографія, там далі щось таке от наш час було. Оця от типографія закінчує цю семінарію. Після того духовну академію в Санкт-Петербурзі веде він духовну службу. 1831 року бере участь у повстанні. Після чого 9 місяців тюрми, 10 років заслання, оце фото рудників Акатуя на Далекому Сході, на це копальні свинцевої і срібної руди, 10 років, і там також багато інших було духовних осіб, не тільки духовних, які брали участь у тому повстанні. 10 років на Акатуї, після того заборона життя у центрах і так далі. Живе він то в Казані, то в Тбілісі, потім в Одесі, де він активно розвиває і католицьку освіту, і, ну, веде багато з громадської роботи, після чого його єпископ викликає до Санкт-Петербурга, де знаходиться так званий Могилівський капітул. Могилівський, коли центр дієцезії був у Могильові, потім перенесений до Санкт-Петербурга, і призначають його на Святої Катерини Олександрійської на Невському проспекті, а потім ще і прелатом Могилівського, фактично Санкт-Петербурзького капітулу. Він до поважного віку там служить, після того отримує пенсію, перебирається сюди до Проскурова, живе у будинку у своєї сестри Міхайліни, помер він у 1915 році. І судячи з метричних записів у нашому архіві обласному, він похований там само, на Кам'янецькій, на нашому старому цвинтарі. Могилу так само втрачено, як і могилу Людвіга Дерево'єда. Це щодо родича Дерево'єдів Еразма Ключевського. Но найцікавіша в цьому розумінні доля у молодшої доньки, наймолодшої доньки Людвіга Дерево'єда, яку звали Гелена Валентина.
Вона була народжена 1889 року. Тобто, коли самому Людвігові Дерев'єду вже було майже 60. Вона продовжила, оскільки батько був фармацевтом, мав стосунок до медицини, вона продовжила його професію. Вона навчалася перед Першою світовою війною, навчалася у Санкт-Петербурзі, у Санкт-Петербурзькому жіночому медичному інституті. На той час, ще до відкриття Київського такого медінституту другого, це був єдиний в Російській імперії заклад вищий, де жінки могли отримати вищу медичну освіту. Далі вона була одним із перших одною із перших жінок фахових лікарів. Вона була відомим педіатром і одною із перших жінок доктор медицини. Але це було вже у відродженій міжвоєнній Польщі. А які ж події були до того? Знову ж таки, незручна історія, незручна буквально для всіх держав, буквально для всіх влад. Навчаючись у Санкт-Петербурзі, вона вступає до підпільної молодіжної організації. Підпільна організація польської прогресивно-незалежницької молоді, в яку входили студенти і гімназисти. Там, у цій організації, 1913 року вона знайомиться із своїм ровесником Тадеушем Головком. Або, як писали в Російській імперії, або з української, Головко. Тобто, все ж таки, українське коріння у нього теж є. Але він саме він є представником польського незалежницького руху. Цей студент на той час вже встиг взяти участь у підпільній організації, був за це висланий, висланий за межі Російської імперії, продовжив в Австро-Угорщині навчання у Кракові, але потім отримав дозвіл повернутися і продовжити навчання у Санкт-Петербурзі. До речі, так само як дядько Гелени Валентини був повстанцем 1863 року, Тадеуш Головко був сином повстанця 1863 року і народився він у Семипалатінську на Засланні. Тому зрозуміло, наскільки їх поєднала тут їхня доля їхніх сімей. Вони у 1914 році у липні виїжджають із Санкт-Петербурга, приїжджають до Проскурова. В той час це вже починається, це самий початок Першої світової війни. Вони приїжджають до Проскурова. І тут у Проскурові, у костелі Святої Анни, який знаходився на місці першої школи, вони беруть прізвище Головко, дворянин Фадій Людвік Головко і так далі, так далі, так далі, поручителі, все як треба. Тобто ці молоді люди беруть тут шлюб. Хочеться дуже сказати, ну так собі намалювати, пишне весілля у ресторані «Слон» неподалік і так далі, але не виходить це нафантазувати. Чому? Тому що перше, час початку війни, а друге, після, певно, що невеличкої вечірки у себе вдома, молоді люди одразу ж в ці дні, через кілька днів, відправляються до Варшави, де разом з Юзефом Пілсудським беруть участь у створенні польської організації військової. Польська організація військова. Фактично, це та підпільна військова організація, яка змогла вирвати у Російської імперії і відстояти сучасну Польщу. І Тадеуш Головко, він був
близьким соратником Юзефа Пілсудського. Сама ж Гелена Валентина Деревоєд також була активним учасником польської організації військової. Вона в Варшавській організації керувала санітарним сектором, а ви самі розумієте, оскільки це був час військовий, тим більше, що це була підпільна, в тому числі і диверсійна організація, ви розумієте, що тут могло бути все, що завгодно. Ось такий непростий шлях обрала для себе уродженка Проскурова, уродженка цього нашого самого найкрасивішого зараз будинку. Ну, власне кажучи, ну, от це, власне кажучи, карта тієї Польщі вже без тих кресових, так би мовити, частин і так далі, але яку вдалося свого часу відродити 1919 року. І, власне, 1939, це з 1 вересня, з нападу гітлерівської Німеччини на Польщу, і почалася та війна у Європі і в світі, закінчення якої в Європі ми відзначаємо сьогодні. 1931 року вийшла книжка Тадеуша Головка, його мемуари, його спогади. Це обкладинка його першого тому «Через два фронти». Чому «Через два фронти»? Тому що 1918 року він пише і про Проскурів, і про те, як він вдруге сюди потрапляє. Потрапляє і живе кілька днів у цьому будинку деревоєдів, який на той час перетворився на такий також політичний осередок. Ну, знову ж таки, фото, тут частинка із цих мемуарів. Їх треба читати більш пильно, більш уважно, тому що там багато йдеться саме про ті військові події, які тоді відбувалися навколо Проскурова і в Старокостянтинові, і в інших краях. А потрапляє чому сюди Тадеуш Головко? Він їде сюди як політичний емісар Юзефа Пілсудського, який має спочатку відвідати Київ, мати переговори із київською тогочасною владою, а потім звідти направитися до Москви. І в Москві він зустрічався з Леніним, він зустрічався з Троцьким, вони вели переговори щодо можливих спільних дій проти Німеччини. Ну, знаєте, як швидко закінчилося і чим закінчилася далі ця війна, вихід із війни і так далі, багато-багато тих проблем. Ну, а далі драматичні події, які також були пов'язані. Ну, ми маємо це розуміти. Історія, вона дійсно часом є незручна. Ми маємо про це, кажуть, пам'ятати, але не жити минулим. Тоді були непрості події щодо Західноукраїнської Народної Республіки, армія Галлера польська, яка була складалася із, формувалася із представників польської еміграції, яка мала бути використана проти Німеччини, вона була використана проти Західноукраїнської Народної Республіки. Але, ну, знову ж таки, багато непростих, саме за тих кілька років було дуже багато непростих подій. А яка ж роль Тадеуша Головка у тих у відродженій міжвоєнній Польщі? Він працює як журналіст, як публіцист, як видавець. А потім він працює у Міністерстві закордонних справ. При тому він керує саме східним напрямком стосунками з Україною. Причому, що цікаво, його, у нього була особлива така позиція стосовно стосунків Польщі і України. Він висунув і відстоював ідею федеративної держави, яка би, з федерації, яка би складалася із двох частин – Польщі і України. І що цікаво, що у Галичині, яка належала тоді до Польщі, ця ідея була дуже позитивно сприймалася українцями в українських колах. Ну, можна багато робити припущень, якби
то? Якби сталося так, час був складний, драматичний, можливо, ще складніший, аніж той, який ми маємо зараз. І добре нам зараз, сьогоднішнім, мислити і розкладати оці геопасьянси, як треба було зробити у той час. Якби ми знали, як це зробити сьогодні, і якби ми могли відповідати самі за себе. Але саме ось така позиція, коли Тадеуш Агалухка, який постійно підтримував ось цю ідею українсько-польського об'єднання, чи в тому, чи іншому вигляді, ну, він отримав неприятелів із, так би мовити, обох сторін. Ну, у нього погіршилися стосунки і з Юзефом Пілсудським, але край, той, крапка в цьому була поставлена 5 серпня 1931 року, коли у Трускавці Тадеуш Агалухко був забитий в результаті теракту. Теракт був організований членами ОУН. Чому? Мотивування, йому вирок був винесений. Він був сформульований як моральне роззброєння українського народу. Тобто ця ідея українсько-польського співжиття, об'єднання, ну, вона розходилася із радикальними позиціями. Так чи не так, ну, але це сталося. Ну, на той час, незважаючи на спільну політичну діяльність, на спільну підпільну небезпечну роботу, а може і через них, але подружжя Головко-Деревоєд розпалося. В 28-му році вони розвелися, розлучилися, він одружився у друге. От, але він зосередився далі на політичній роботі, а Гелена Деревоєд, Гелена Валентина Деревоєд, на вихованні доньки, там у них ще і син був, доньки і сина, також, до речі, донька, також Гелена її звали, і на роботі медичній. Вона, як ми вже говорили, була знаним у Польщі педіатром. Це фотознімок, це похорон Тадеуша Агалухка. Газети тоді писали, що стосунки українсько-польські, вони були дуже напруженими в той момент, але газети писали, що якби українсько-польському питанню на той час належало вирішитися, то найшвидше і найліпше це було би зроблено завдяки Тадеушеві Головко, зятєві родини Деревоєдів. 1931, до речі, небагато є фотографій. Ви бачите, що навіть з родини Деревоєдів, і тут нікого я з фотографії не показував, не вдалося знайти, але ось ця фотографія. Поїзд через вікно вагона, зроблена ця фотографія. Молоденька дівчина, така сумна, скорботна, це донька, це Гелена, це он. Гелена, яка їде на похорон свого батька. Це із фоторепортажу газет тих років. І 1931 рік він приніс іще одну втрату для цієї родини. Тоді помер Стефан Людвігович, брат Гелени, син Людвіга Деревоєда. Не знаю я обставин його, поки що невідомі мені обставини його смерті, але якщо він помер своєю смертю, це тоді врятувало його від, можливо, більш жорстокої долі, тому що 1932 року вже в радянській Україні почалися великі репресії проти етнічних поляків, яким закидали належність до саме тієї польської організації військової. Це була така формулювання, яке їм буквально всім, яким таврували. Результати – це були арешти, це були тюрми, розстріли, заслання. І от саме тоді,
1932 року величезну кількість етнічних поляків і із Проскурова було вислано у Казахстан. От. Ну, обставини його смерті невідомі. Ну, власне кажучи, можна і треба досліджувати далі долі цих людей, але всі вони так чи інакше пов'язані ось із цим будинком. На розі Аптекарської і Олександрівської, або вулиці Проскурівського підпілля і Проскурівської, який ми звикли сприймати як таку симпатичну пам'ятку, як такий осередок розкошу, багатства, бізнесу. Знаєте, я досить довго зважувався на от таку тему лекції, тому що, знаєте, минуле наше, воно дуже-дуже складне, але все ж таки, думаю, що про це треба говорити. Чому? Тому що інакше наш Проскурів перетворюється у те, що, чим його часом називають. Це місто без історії. Насправді, ви бачите, наскільки вона є драматичною, наскільки вона є бурхливою. І особливо це стосується саме початку ХХ століття. Але і це ми маємо знати, це ми маємо пам'ятати. Тому що у великій міській родині всякі бувають стосунки, всякі бувають речі. Але все одно маємо пам'ятати, що ми дійсно є. Незважаючи на весь драматизм, на всі якісь відмінності, ми маємо спільну міську сім'ю. І особливо з таким, не можу сказати з задоволенням, але отаким от почуттям теплим я хочу говорити про це сьогодні, у День пам'яті і примирення, з яким я хочу привітати вас усіх. Дякую. Можливо, у вас є запитання? Я думаю, запитання у всіх виникне. Я скажу так, я студент, я навчаюся в Мікітаємі педагогічній академії, я вчуся на історику. І мені дуже цікаво було дізнатися про цю родину Деревоєдів, але мені було б цікаво ще більше дізнатися про наше місто і про все те, що пов'язано. Дякую. Щодо того, як дізнатися про місто, саме найголовніше не вважати, що ті, хто досліджували міські теми до вас, що вони вже все дослідили, все вже знають. Ви бачите, як такі нібито вже загальновідомі речі, як розкриваються абсолютно такими несподіваними гранями, несподіваними такими фактами. Я вам скажу, що архів наш обласний, який знаходиться досить таки неподалік, який є доступний, є архів, який дуже багато, Леонід Петрович не дасть тут мені збрехати, які може, там є, слово. Так, будь ласка. Дорогі друзі, так вийшло, що Ігор Валентинович і некоторое время назад он меня, это уже лет 12, он меня приобщил к истории города Проскурова, потому что он тогда работал среди городских властей, и его очень задела фраза одного нашего, я не помню, кто это. Это был заступник міського голови. Он сказал, что в Проскурове истории нет. Как это нету истории? Если Игорь Валентинович везде пишет, что он мещанин в шестом поколении, я в четвертом. Так получилось. Я хочу сказать не об этом. Я хочу сказать, что если кто из присутствующих, я надеюсь, что все записаны в Facebook, записаны, да? Я ж думаю, що Фейсбук нас в основному тут зібрав, так? Обратите внимание, что некоторое время назад, уже где-то больше, чем полгода,
на Фейсбуке образована целая группа, которая называется «Легенды старого Проскурова». И есть отдельная страница, на которой печатается и Игорь Валентинович Западенко. Ну, там у нас есть и фотографии, и заметки, и целые исследования. Так что, Игорь Валентинович, спасибо вам за то, что вы меня привлекли к этому. Ну, ладно, все, обниматься будет потом. Тобто щодо джерел, перше, ну нас дійсно нас об'єднують мережі, і тут ми можемо багато побачити, обмінятися враженнями, підтримати один одного. Щодо джерел, архів один. Друге, зараз дуже цікаве таке джерело, це опубліковані в електронному вигляді фонди, періодики, видань польських бібліотек, де є дуже багато газет, журналів різних видань, в відкритому доступі знаходяться в основному 19 століття і раніше, трошки-трошки початок 20-го. Але там часом можна знайти такі речі цікаві, як, наприклад, повідомляють із містечка Проскурова, про те, що тут знайдений справжній скарб, причому не просто там по переказах, а дійсно справжній скарб. Що, мовляв, міщанин такий, то будував собі будинок, і для того, щоб копати котлован під фундамент, ужили арештантів із місцевої в'язниці. Ну, бачите, дуже просто. Треба тобі котлован, пішов, тобі арештантів дали, вони копають. Після того ніяких таких цих пригод ніяких не було, аж через кілька днів у Фельштині, а це гвардійське сучасне, на ринку поліцейський бачить якогось там забулдигу, який торгує, намагається продати золоті монети. Його взяли, кажуть, за одне місце, він нічого пояснити не зміг, де взяв, потім розколовся, що це коли вони з тими арештантами копали, от, а він вийшов буквально через кілька днів на волю, то вони знайшли той скарб і вирішили його поділити. Ну і там шукали ці монети, їх збирали докупи, але ж пише, що цікаво, що місцеві мешканці згадують, що колись на тому місці стояв будиночок одного відомого скнари, який не їв, не пив, а тільки копив, збирав і інакше з тим своїм надбанням не хотів розпрощатися, аніж віддати його, сховати у землі. Навіть у такій історії про наш Проскурів можна прочитати у тих газетах. Тобто, ну, такі от напрямки, ну, це найсвіжіші, найцікавіші от такі джерела, в яких зараз можна багато чого знайти. А як ви оцінюєте сучасний стан будинку? Сучасний стан будинку, ну, після тої, ну, це, не знаю, як сказати, реставрації, чи ремонт той, що був десь у 80-х роках, наскільки я так точно навіть не пам'ятаю, але той вигляд, який ми зараз маємо. Ну, наразі він є найсимпатичніше, за що може зачепитися око туриста, екскурсанта, гостя міста. От. Ну, але ну, відтепер, наприклад, коли я розповідаю, не тільки там була, але і, наприклад, коротко розповідаю про тих людей, до яких мав, які тут проживали, які шляхи яких пересіклися з тим будинком. І знаєте, це ще набагато цікавіше людям, тому що, знову ж таки, ну, зовнішні стилі архітектурні, так далі. Каміння є каміння. Найголовніше – це те життя, яке відбувалося у тих стінах. Але от, дійсно він впадає в око і, звичайно, перше запитують, а хто, де, чому, як. Ну, тепер ще більше можна розповісти про... У мене ще одне питання, і ви будете далі продовжувати, щоб відкриття робити? Ну, знаєте, це така справа, в якій неможливо зупинитися. Кажіть прямо. Знаєте, ну, що стосується, наприклад, цієї теми, тем, в яких можна працювати, і матеріалів, наприклад, у мене суб'єктивно, їх, ну, як сів десь місяці півтора тому накидати собі, щоб не забути ті теми, які зараз є матеріали, можна відпрацювати, ну, отак от за 5 хвилин 15 тем.
це просто неможливо опанувати. Тому така тематика і ці матеріали, їх я буду радіти, коли хтось буде продовжувати, хтось буде йти далі, далі, далі. Наприклад, оцей матеріал, Сергій Сюнін, він тільки окремі робив такі публікації, у нього матеріалів було набагато більше. От, і, наприклад, про сім'ю деревоєдів, то я його просив про те, що він, от є такий збірник «Хмельницькі краєзнавчі студії», це видає його Хмельницька, номері там є. Так, Хмельницька обласна, Хмельницька міська організація Національної спілки краєзнавців. Ми з Леонідом Петровичем до цієї організації теж входимо. От там, наприклад, він опублікував свої матеріали, які вже давно мав, про, так би мовити, бізнесову сторону і таку попередню історію родини деревоєдів. А далі вже так, щоб продовжити цю тему, я, наприклад, долучив свої матеріали, які будуть далі. Звичайно, бачите, скільки ще тут є недослідженого. Ще треба ще і ще. А ви приходите в архів. Что-то я вас там не видел. Ну я просто буду скоро там. Я прав. Игорь Валентинович, можно я еще дополню вас про деревоеда? Так, будь ласка. Наши друзья, буквально вчера мы встречались с Сергеем Есюниным и обсуждали тему, которую поднял Игорь Валентинович, и Есюнин из своих записок достал и рассказал очень интересную тему. Оказывается, у нас в архиве есть дело второй половины XIX века, которое относится к тестю деревоеда. Фамилия его? Яневич. Яневич. Так вот, Яневич, оказывается, перед тем, как стал тестем, его племянник 4 раза пытался его отравить мышьяком. Да. Веселый романтичный час. В общем, я очень удивился. Он мне дал номер этого дела. Ну и в самое ближайшее время мы с Игорем Валентиновичем будем выяснять, каким же образом травили тогда таких людей. За що? За що ви, значить, цікаво? Ну за що? За гроші? Ви ж бачите, скільки у нього було, скільки у нього було маєтності, скільки було ставки. Яневич був провізором. За гроші? У нього було деньги. Ну, а у племянника... Ничего не было. Я надеюсь, что Игорь Валентинович не будет травить. Ну, Людвиг Деревоєд, ну, бачите, Людвиг Деревоєд, ці статки Яневича, він отримав набагато шляхетніший спосіб і більше того розвинув і примножив. Ну, правда, що правда, 1917 рік, і потім це все націоналізується і, ну, скажімо так, що є, то є, обнуляється. Тобто такі от цікаві події провінційного, повітового масштабу. Я не кажу містечкового, тому що містечком Проскурів нікуди не був, він ніколи не був. Містечком він був, містом. От. І при тому такий занехаяний, ну, відсталий абсолютно Проскурів, це, ну, насправді міф. Якщо ми візьмемо 19 століття, до певного часу воно так, звичайно, і було. Але після того, як побували ту залізницю, і це місто отримало потужний такий поштовх розвитку, воно залишалося таким же заболоченим, таким же, це саме, як і всі провінційні міста. Але в Подільській губернії першим містом за населенням, за доходами міського бюджету, за товарообігом і так далі, був Кам'янець-Подільський. Другим містом було яке? Був Проскурів. Проскурів. А на третьому місці була Вінниця. На третьому Проскурів. І доходи, наприклад, міського бюджету, і чисельність населення не дуже, яка вона була практично однакова, а доходи міського бюджету у Проскурові, вони вдвічі перевищували Вінницькі. Ну, щоправда, той 1914 рік, він же ж змінив ситуацію. 1914 рік центр губернії переносять із Кам'янця-Подільського, близький до фронту, переносять до Вінниці.
а не до Проскурова. Проскурів занадто близько, і крім того, він є таким військовим центром. От. Тобто, скажімо так, у Проскурові вистачало грошей для того, щоб ними насолоджуватися і щось таке споруджувати, і за те, щоб за них і поборотися. А серед цих 15 тем, що ви накидали, яка там вас перша цікава? Ой, які, ну, в основному, знаєте, в основному вони стосуються 16-17 століття, в основному вони стосуються історії архітектури і архітектури Ренесансу європейського. Чому? Тому що от наша Меджибіська фортеця, той вигляд, який вона має зараз, вона пов'язана саме от із тим періодом і саме пов'язана із тими європейськими, от, європейськими архітектурними тенденціями. Ну, а що стосується Проскурова, то можна... Це таких коротких, невеличких тем. Одну, до речі, я вам розповів все про того скнару, про цей скарб. Із невеличких таких публіцистичних, це, наприклад, останній янгол на старому Проскурівському цвинтарі, причому янгол розстріляний. Це є такий факт. Це продовження, так би мовити, більш глибоке історії кохання Тадеуша Костюшка, яка вже дозріває до такої одноактної п'єси. От. Тобто тем є багато і наукових, і таких публіцистичних, і літературних. Але це, знаєте, сісти це все виписати на папір. Можливо, часом краще це отак в дружньому колі так зібратися і так і поговорити, і це отак от так розповісти. А родина Маранц? З родиною Маранц матеріалів щодо неї. Ну, окрім Берта тих, Маранц, так. Відома ну, окрім тих матеріалів, які є, які опубліковані і які зацікавлені хмельничани, які з якими знайомі, я, на жаль, ну, поки, ну, я не маю додати до того чогось нового. Ігор Валентинович, а ви обратитесь к своєму дяді? А чому ж звернутися? Тут є той, хто досліджує цю тему, є той, хто має. От йому і ці карти в руки. Тобто так всі разом і складаємо цю історію. Ніхто один не може знати всього, ніхто один не може зробити всього. Так от спільним розумом, спільною працею, спільним пошуком це все і складається. І чим більше нас буде шукати, дошукуватись цього всього, тим більше складеться. Це здається, що все зникло. Здається, що ніхто нічого не пам'ятає. Ні, дійсно, ніби є от розрив поколінь, коли вже старшого покоління, дідусь, бабуся, їх вже скільки років немає, от нещодавно ніби немає, а вже не запитаєш, вже не нічого не знає, можна робити. Знаєте, взагалі роботу істориків і от роботу археологів, у нас, наприклад, у нас заповідник, у нас працюють і наукові співробітники, які, ну, за фахом історія, і археологи працюють. Я порівнюю, і при тому без якогось перебільшення, із роботою слідчих силових структур. Археологи, вони працюють як польові експерти, як експерти-криміналісти. Що вони шукають? Вони ж не щось дорогоцінне, не шолом Олександра Македонського, не монети, не щось таке. Вони шукають все, вони шукають речові докази, з яких читається інформація про ті події, які приховані. Тільки криміналісти це відновлюють події сучасності, які хтось хоче приховати, а археологи ті події, які втрачені, забуті за часом. А речові докази, вони абсолютно ті самі. А вже історики працюють як слідчі, вони працюють із матеріалом експертів-криміналістів, вони працюють із, вони ведуть допит свідків і так далі, і так далі. Запитайте, яких свідків, які всі, якщо вони всі вже давно в мірі іном. А є документи, німі свідки, є публікації,
тут вже треба перехресні допити робити, так далі, так далі. Після того, із того складається, як складається кримінальна справа, так складається справа дослідження, яка на виході має публікацію. Але ця публікація ще має потрапити на суд. А який це суд? А це наукова конференція, де ведеться обговорення. І, звичайно, той матеріал, який вже обговорений, прийшов чи опублікований, прийшов через багато конференцій, тоді вже можна його вважати достовірним. Ці всі події відтворені. Але ж, знову ж таки, це не виключена і так звана судова помилка. Правильно? Вірно. Тому ці речові докази, от вони їх і зберігають, власне, музеї. Музеї – це ж не щось таке, якесь будь-яке приміщення, де щось поставили, і любознательний народ так і прет. Найголовніше – це фонди. А в фондах що? В фондах і ми і тримаємо речові докази минулих подій. Оце от така от... така структура роботи. Ну, а крім того, що цим займаються фахові історики, займаються і цим краєзнавці, як називають, партизани історії. Партизани історії, тому що вони діють самостійно, але часом знаходять такі речі, які при системній роботі просто пройдеш повз. Скажіть, ось такі. Які ще будівлі у нашому місті от володіють такою історією цікавою? Все, що залишилося. А якщо навіть і не залишилося, все одно можна цікаву історію. Наприклад, от на місці Либідь Плази, от тут буквально за дитячим світом, от Либідь Плаза, наш цей скляний палац, такий можна сказати. От, там, от, наприклад, нічого, зараз просто це стоїть сучасний такий будинок. Але насправді там цілий був квартал двоповерхових таких досить заможних будинків, які ми вже пам'ятаємо поруйнованими. Ну, то, звичайно, коли пролетаріат туди вселився, то так, все, там, і майстерні, і магазини, все, що ми пам'ятаємо вже їх, так би мовити, занепад. Але, наприклад, хоч його не існує, це є найбільш задокументованим, найбільш описаним і фотографічно зафіксованим із неіснуючих кварталів нашого міста. Можна розповідати і про церкву Різдва Богородиці, яка там така кругла біля базару, така от блакитна, так обнесена будинками. Колись це був сквер, ну, в радянські часи забудовували це все будинками, потім організовували скарги від мешканців, що нам заважає культова споруда. І можна розповідати про інші, про ресторан, кондитерська лавка, ресторан «Слон», готель «Слон» і так далі. От, ну, є ті, наприклад, дальший будинок, там, де там і інвентар, ну, а інвентар-бюро, це саме кондитерська лавка, але далі туди, там колишній воєнторг. Про той, ну, поки не можу сказати нічого. Але хто знає, щось таке цікаве. Можна такий вопрос. Недавно знесений дом на углу приміської і соборної. Так. Ви розумієте, о чому? Я знаю про що річ. Що це було? Про що мова? Знову ж таки, це... Звісно, не вдалося усе зберегти. І зберегти його не вдалося. І єдине, що... цікаве можу за нього сказати, це дійсно, що ми коли активно шукали старе місто різних періодів, різних років є, звернули, просто кинулося вічі те, що десь щось подібне бачили, десь отакий будинок, десь він, щось він дуже нагадує. Виявилося, що у нього він трошки менший, але його декор, його побудова, архітектура один в один, як будинок там, де напроти кінотеатра Шевченка, там, де військомат, колишній магазин «Наукова книга», там за «Кльова кава». Оце один в один, одна рука, один проект, одна рука. Я думаю, що не просто один архітектор, тому що якби різні власники, навряд чи би вони були. Скоріше за все, власник був один. Тобто тут же ниточку можна таку потягнути. Так. Саме за нього мова. Шкода, що... Тому що второй дом, який рушиться на глазах у всіх, це угол Староконстантиновського шосе і Шевченка.
Будинок Шельмана. Завод. Не, ну тоже достаточно. Старокостя. Почему не нужно, потому что. Старокостя. Це солодовня Маранса. Да, бывший хлібзавод. Це хлібзавод до того, що до того солодовня. Ну, бачите, у нас. Маранса чи Шельмана. Маранса. Солодовня, наскільки пам'ятаю, солодовня Маранса це була. От. Ну, а далі, а за ним меблева фабрика Шельмана, від якої вже від того адміністративного корпусу нічого не залишилося. У мене ще на фотографіях ще якісь залишки є. Але є маленький такий шматочок стіни того фасаду, який ще ну чомусь він не пішов під пінопласт. Десь виглядає. Ну, на жаль. Там, де дійсно у Європі із таких, тим більше таких масштабних приміщень, зберігши хоч фасад, зберігши сам фасад, із них роблять публічні простори, із них роблять і бібліотеки, і мистецькі центри. Ну, але ну, у нас трошки інакше. Якщо то погляд європейський, наприклад, от на корову, що це цінність, що це яка постійно за якою дбаєш і яка дає молоко, то у нас підхід м'ясника, що її можна зарізати, щоб продати на м'ясо. Ну, що маємо, то маємо. Добре, друзі, дякую вам, дуже приємно стільки вас бачити. Це означає, що дійсно ми не втрачаємо наше місто, що воно живе в нас і ми живемо в ньому. Дякую, друзі. Дякую.